Открывайте полицию! На початку 2021 року до працівників управління карного розшуку ГУНП в Харківській області надійшла оперативна інформація про те, що мешканець Харкова може бути причетний до незаконного обігу вогнепальної зброї. Для встановлення злочинної діяльності вказаної особи працівниками Харківської поліції було здійснено кілька оперативних комбінацій, за результатами яких задокументовано два факти незаконних операцій з продажу вогнепальної зброї. У січні зловмисник збув клієнту карабін К-98 системи Маузер зразка 1897 року за 9800 гривень. Іншому покупцеві 40-річний чоловік продав за 35 тисяч гривень автомат МП-40. За вказаним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. 40-річному чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та заарештовано. Під час відпрацювання його злочинних зв'язків харківські оперативники вийшли на слід двох осіб, причетних до незаконного збуту вогнепальної зброї – 74-річного мешканця Києва і 45-річного мешканця Полтавської області. В ході реалізації оперативних комбінацій поліцейські задокументували два таких факти. Зловмисники запропонували покупцю придбати самозарядну гвинтівку за 24 тисячі 400 гривень. Після отримання грошей, які були переведені на банківську картку, два транші, фігуранти відправили клієнту поштою дві посилки із гвинтівкою у розібраному стані. За тією ж схемою ще один покупець придбав у зловмисників пістолет, за який заплатив 18 200 гривень. Під час санкціонованих обшуків за місцями мешкання фігурантів у Києві, Харкові та Полтавській області поліцейські виявили велику кількість вогнепальної зброї різних калібрів, в тому числі пістолети та кулемети, боєприпаси, мачети та ножі. Усі вилучені предмети направлені на експертизу. Досудове розслідування здійснюється за двома статтями Кримінального кодексу України. На даний час слідчі дії тривають. Вирішується питання про оголошення фігурантам про підозру та обрання запобіжного заходу. Відповідно до санкцій статті їм загрожує до 7 років позбавлення волі.